Нам пощастило, незважаючи на події, які проходять в Україні, нам доручили провести чемпіонат Європи за версією карате Шотокан ВГК, World GK, World, Всесвітня японська асоціація карате. І це буде проводитися 24-26 червня в місті Черкаси. А зараз деякі наші спортсмени з Київської федерації беруть участь у цих змаганнях. І ми улітку проводимо кожне літо збори, спортивні збори. І зараз ми проводимо такі збори, нас запросили до цього чудового міста. І ми розташувалися в Чорній Горі і Орлине Гніздо. І проводимо тут підготовчі збори і заодно такі тренувальні змагання, не відбіркові, тому що на чемпіонат Європи повинна завчасно давати заявки, але підготовчі змагання. Ми їх назвали «Відкрите перше Закарпаття». Ми вважали, що місцеві клуби, які тут розташовані, до нас приєднаються. І ми не помилилися, ми зустріли Євгена, і він з радістю прийняв участь нашої пропозиції. І тут ми проводимо совмісні змагання такі.